Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. У Миколаєві обговорили формулу Штайнмайера. На стадіоні «Юність» відбулось троєборство серед школярів. У Миколаївському обласному палаці культури відбулася зустріч обговорення прийняття Україною формули Штайнмайера, ініційована програмою президента України Володимира Зеленського «Діалоги про Україну». Миколаїв – третє місто, де відбувається захід. До цього в Івано-Франківську та Вінниці. Зустріч мала розпочатися о 13:00, проте через затримку київської делегації заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони України Сергія Кривоноса та заступника міністра закордонних справ Василя Бондара захід розпочався о 14:00. До представників «Діалогів про Україну» звернувся колишній боєць полку «Азов» Денис Янтар та передав лист-звернення від миколаївців, які виступають проти формули Штайнмайера. У Заводському суді Миколаєва обирають запобіжний захід двом правоохоронцям з Одеси, яких підозрюють у катуванні. Це Сергій Никончук та Михайло Кривокоритов. Адвокати підсудних вважають докази обвинувачення безпідставними. Обвинувачення наполягає на обранні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Суддя Сергій Щербина. Детальніше про це дивіться у наступних випусках новин. Меморіальні дошки на честь загиблих учнів відкрили у двох миколаївських школах. На заходах пам'яті побували кореспонденти Суспільного. Загальноосвітня школа номер 52. Протягом 8 років тут навчався Ігор Шаврієв. 18 квітня поблизу села Широкіне мобілізований військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної бригади підірвався на фугасній міні. Через 5 днів чоловік помер у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні. Пам'ять воїна вшановують хвилиною мовчання. Символ нашої подяки, нашої шани всім, хто захищає свою землю. Свого колишнього учня згадує вчителька англійської мови Тетяна Крісанова. Його сестра навчалася у мене в класі. І я бачила, який він був відповідальний хлопець, піклувався завжди про неї, допомагав. Що стосується навчання в школі, навчався добре, займався спортом, приймав участь у багатьох змаганнях. Тому що ми ходили, як сестричку Олю, я водила на змагання, які відбувалися у нас в спортивному залі, і вболівали за нього. Володимир Поліщук – військовий 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Особисто Ігоря Шамрієва не знав. Говорить, прийшов на відкриття дошки з патріотичних міркувань. Для школи це пам'ять, тому що діти мають пам'ятати, завдяки кому вони можуть і мають право, і можуть тут збиратися, висловити свої думки, завдяки кому чисте небо і право навчатися, право творити свою країну, творити свою історію. Відкривають меморіальну дошку з портретом Ігоря Шамрієва його батьки. Вважаю, що це символ пам'яті про всіх бійців, тобто вони всі герої і ті, вони загинули, ну, так склалося, але і ті, котрі живі, котрі захищають, і дай Бог, щоб вони повернулися всі додому. Вони всі достойні пам'яті, шани і поваги, тому що вони взяли на себе, беруть на себе важку ношу. У загальноосвітній школі номер 39 імені Юрія Макарова вшановували пам'ять Артема Джубатканова, який загинув 31 липня 2014 року на Донеччині під час штурму міста Шахтарськ. Йому було 24 роки. Про лейтенанта 25-ї окремої десантно-штурмової бригади розповідає побратим Олексій Бобильов. А таком не говорять, а таком починають. Про таке не говорять, про таке тільки згадують. Таке залишається тільки у голові. Таке залишається тільки у душі. Але можу сказати тільки одне. Завдяки таким, як Артем, ми досі стоїмо тут. Я стою. Ті, хто носить форму, також досі стоять. Шкільний колектив вшанував пам'ять колишнього учня закладу піснею. Сьогодні наша школа в турботі і печалі. Скорботі, вибачте, і печалі. Але завжди кожного ранку тепер ми будемо вітатися з Артемом,
кожного дня прощатися. Він буде жити з нами в наших серцях, в серцях наших дітей. Є повага до пам'яті мого сина. Дякую директору школи, вчителям, які пам'ятають про мого сина, де він тут навчався. Олена Джубатканова згадує, син хотів стати військовим і написав про цю мрію у шкільному творі. Лист оповідання були, писали діти. Артем написав, що я дуже хочу бути військовим. Хочу мати дуже гарних друзів, хороших, хорошу дружину. Хочу бути десантником. Так мрія його і збулася. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Школярі змагалися у триборстві на стадіоні «Юність». Кидали гранати, стріляли та підтягувались на перекладині хлопці Заводського району. Змагання приурочили до Дня захисника Вітчизни. 16 команд по 6 учасників – це учні 9-х, 10-х, 11-х класів. Такий захід на стадіоні «Юність» влаштовують щороку. Мета – патріотичне виховання. Перший напрямок. Коли ти сюди перший раз приходиш, то ну, тут весело і тут навчаєшся тому, що, можливо, в житті потім тобі знадобиться. Тому якось вже на постійній основі я тут. Я учень 12 класу. Так. Зараз ось тут ось змагання з прикладного триборства. Дуже допомагає потім виховати якийсь патріотизм, тому я тут, так би мовити. Сидячи, заряджай, по готовності, залікуй вогонь. На 35 метрів після стрільби кинув муляж осколкової гранати F1 Володимир Кривошей. Я вирішив взяти участь, тому що був відбір від школи і я потрапив в нього. І я змагався з різними учнями з різних шкіл. Було стрільба по мішеням та метання гранати. Команди учасників привели викладачі захисту вітчизни. У нас є предмет «Захист вітчизни», де є розділ «Загальна фізична підготовка», де є розділ «Вогнева підготовка». На вогневій вони стріляють з пневматичних гвинтівок, на загальній фізичній підготовці – це підтягування, це метання гранати. Молодші класи, яких нема предмету «Захист вітчизни», вони ходять на гурток «Захисник України», а також гуртки «Влучний» та «Юний стрілець». По-перше, для юнаків це загартування до майбутнього життя і, можливо, підготовка до служби в Збройних силах, як майбутніх захисників вітчизни, по-першу чергу, і набуття життєво необхідних навичок. Перше місце посіли хлопці 57-ї школи, друге – учні 2-го ліцею, третє – команда з 31-ї. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Електронна черга через QR-код та додаток Viber. Департамент надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради запустив чат-бот, який відстежує стан черги. А ну по Viber просто просканірувати його можна, так? Очень быстро. Спасибо огромное. Спасибо. Тетяна Стразіна – приватний підприємець. До Центру надання адміністративних послуг звернулася, щоб змінити місце реєстрації свого бізнесу. Поки там підійде моє місце, да, я можу займатися десь тут близько, займатися своїми справами. Написали, що номер талона мій, яка послуга, да, і місце по моїй очереді, номер 3. Я думаю, що це хвилин 10 займе часу,
дуже добре. Це добре, що так зараз є. Стати в чергу через чат-бот можна за будь-якою послугою Центру з надання адміністративних послуг. А ви підходите, отримуєте талон. На талоні за допомогою камер смартфона скануєте QR-код, який є внизу цього талону, і натискаєте бот клієнт і почати. І сканується цей QR-код і розпочинається проходження вашої черги у цьому процесі надання адміністративних послуг. Перше сьогодні скористався чат-ботом Сергій Притуленко. Хлопець прийшов отримати довідку про відсутність у нього приватної земельної ділянки. СМС у мене прийшов із номером талона і послуга, яка мені буде надаватися. І поточне місце в черзі. Як завжди, черга дуже багато часу займає і зазвичай люди не дуже чесно себе поводять в чергах, але з цією функцією можна дотримуватися черги і не мати ніяких личних проблем з людьми. Записатися для отримання послуги можна як на поточний день, так і на наступні. У нас є попередня запис черги, але приходити всі ці смс-повідомлення будуть у день звернення громадянина. Якщо він записався на тиждень наперед, то він приходить на зазначену дату, зазначений час, і тоді вже починає працювати цей бот-клієнт. Сервіс чат-бот надсилає повідомлення, в яких зазначається лише місце в черзі. У нас на послугу одну приблизно йде 15 хвилин, але деякі послуги можуть займати і 5 хвилин. Тобто людина може розрахувати, якщо перед нею там 3 людини чи 2 людини, це приблизно буде півгодини або 45 хвилин. Нагадаємо, 26 вересня департамент з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради запустив чат-бот, який відстежує стан черги. Станом на 10 жовтня чат-ботом скористалось 867 людей. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. Гарного вам дня!